Пане, про нас каже, що не квартира. Так, твоя вам дозволення. Що там на кухню? Вже, що нас, візь на кухню. Я купила, початку існувати. Жона є жіровендуська, жона їде процентом, з'їжджа на левому стороні, спіхає нам дорогу, бо жона вже на горках путечки, бо шлюзах, як все за нас.